Прикраса із дорогоцінних металів, яку носили на шиї, тобто на загривку. У середні віки гривнею розраховувались за товар, а згодом вона стала срібним або золотим злитком певної ваги. Археологи при розкопках знаходять дійсно шийну прикрасу. Прикраси використовувалися у якості платіжних засобів. Вперше про гривню як засіб платежу згадується у давньому літописі. Князь Олег Віщий, прийшовши з півночі, став владарювати у Києві і встановив варягам давати від Новгорода гривень 300 на рік – заради миру. Повість минулих літ. На півдні України була знайдена гривня, якою сплачували данину Золотій Орді. Ми бачимо нашу гривню, яка знайдена на території Херсонщини, Голопристанського району. І вона дуже рідкісна, бо має відзнаку татарської тамги. З утворенням Української Народної Республіки почався випуск власної грошової одиниці. 1917-го український графік Георгій Нарбут розробив і випустив купюру у 100 карбованців, на якій вперше зобразив тризуб як герб України. Була вона надрукована у Києві у друкарні Василя Кульженка, тому в народі спочатку ці банкноти назвали кульжинками, а пізніше ці банкноти почали називати горпинками. 1918-го керівництво УНР затвердило гривню єдиною грошовою одиницею, а розмінною монетою стали марки шаги. В народі їх називали метеликами. Коли жінки на базарі розраховувалися цими шагами, то починав дути вітер, ці марки просто вилітали у них із рук. Історія національної валюти закарбована у копії колекційної київської гривні 11-13 століть і 100-гривневої купюри Георгія Нарбута. Нарбут дуже полюбляв українські стародруки, старовину. Шрифт для текстів він взяв з пересопницького Євангелія. Із набуттям Україною незалежності гривня не відразу стала національною валютою. На початку 90-х в обігу були рублі, купони і карбованці. 1996-го основною одиницею було затверджено гривну, а розмінною монетою – копійку.